8:30 ранку знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії працює Ольга Бережна. Мої вітання. Миколаївщина займає 7-е місце в Україні по розкриттю злочинів та врученню підозр. Про це під час прес-конференції очільників правоохоронних органів сказав прокурор області Тарас Дунас. За підсумками роботи правоохоронних органів у 2017 році, прокурор області Тарас Дунас заявив, що розкривається кожен другий злочин. За підсумками 2017 року розкрито діяльність шести організованих злочинних груп, які займалися як скоєнням кваліфікованих злочинів, пов'язаних з розкраданням приватного майна, а також скоєнням злочинів, пов'язаних з торгівлею. Серед розкритих злочинів прокурор області акцентував увагу на тому, що так звані закладчики наркотичних речовин затримані. Всі ці закладчики встановлені, затримані. Нещодавно також проведено ще один рейд, пов'язаний з закладкою канабісу, який був результативний. Тобто всі ці особи, які займалися поширенням через інтернет, телеграм, зв'язками в місті Києві, вони навіть для того мудрялися, що вони вкладали ті кошти, які заробляли на наркоті, в так звані IT-технології, майнили криптовалюту, ціли сервера повеличали, тобто є цей результат. На питання щодо підозрюваних в резонансних справах, яких відпустили із зали суду, прокурор відповів – це рішення суддів, яке в деяких випадках оскаржують. Серед таких – справа Анастасії Скороченко, яку підозрюють у вбивстві своєї новонародженої дитини, та яку суд, попри вимоги прокуратури, відправив під домашній арешт. Там експертиза призначена, але буде проведена вона тільки на наступному тижні. Соціальні служби приходять періодично і дивляться, в якому стані ті двоє дітей, які залишилися з нею, який психологічний їх стан. Ще одна резонансна справа – хабар директора Миколаївського аеропорту. Тут слідчі дії тривають. Ми сподіваємося на швидке розслідування. Повірте, ні органи досудового розслідування, ні слідчі, ні прокурори не зацікавлені в будь-якому випадку в затягуванні цього процесу. Моя позиція тільки за те, щоб там коло підозрюваних розширилося, значить, і ми максимально притягнули до відповідальності, особливо з тих керівників, які там займалися такими справами. Справу екс-начальниці управління охорони здоров'я Маргарити Капусти закрили через недостатню доказову базу. Суд не дав дозвіл на обшуки. Чи не були можливості щодо збіру тої доказової бази. І на сьогоднішній день підтвердити факт скоєння злочинів без тих документів, на які, скажімо, думали справити в цьому обвинуваченні, не виявилось можливим. Рішення щодо закриття справи і прокуратура, і головне управління Національної поліції в Миколаївській області вважають вимушеним через те, що суд неодноразово відхиляв вимогу про проведення обшуків. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Громада «Університет-студент» у Миколаївському центрі розвитку місцевого самоврядування відбувся круглий стіл. Учасники заходу обговорили проблему кадрів в об'єднаних територіальних громадах. Діана Криглова завершує навчання в університеті. Зараз дівчина на 4-му курсі і вже замислюється над працевлаштуванням. Питання працевлаштування дуже важливе для молодих людей, оскільки потрібно дізнатися щось нове, потрібно влаштовувати своє життя, набиратися якогось досвіду, оскільки без досвіду у нас час нікуди. А от об'єднані територіальні громади мають інші проблеми. Там не вистачає спеціалістів. Не вистачає кваліфікованих працівників. Тому що ми за рік існування утворили два відділи – це відділ освіти, молоді і спорту, відділ культури і соціального захисту. І дійсно велика потреба у фахових спеціалістах. Аби налагодити зв'язок між молодими спеціалістами та роботодавцями в ОТГ, і організували круглий стіл. Учасники заходу мали змогу обговорити існуючі проблеми та разом відшукати шляхи вирішення. Гасло, що кадри вирішуються, ніхто не відміняв. І людський фактор, професіоналізм, навички, здатність виконувати ті завдання, які стоять перед громадою – це перш за все кадри. Спеціалісти запевняють, в об'єднаних територіальних громадах для молодих кадрів багато перспектив. Сьогодні з'являється маса можливостей, сьогодні там змінюються процеси фінансування, сьогодні там створюються нові комунальні підприємства, сьогодні створюються нові робочі місця.
На даний час в Миколаївській області вже утворено 28 об'єднаних територіальних громад. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.